сьогодні, в четверте, окремі депутати Кременчуцької районної ради вкотре намагаються незаконним способом провести сесію. Сьогодні ми вже знаходимося в Кам'яних потоках, в будинку культури. На 14-ту годину в засобах масової інформації ми дізналися про те, що сьогодні буде відбуватися сесія. Ми приїхали, як ми бачимо, цілий вечір, вже зараз вечір, і сесія так і не відбулося. Відбулася така на початку нашої зустрічі зранку на виступ голови територіальної громади Кам'янопотоківської. І ми до вечора, до самого вечора чекаємо, коли організатори цього незаконного зібрання приїдуть і нарешті ж проведуть те, що вони запланували провести. Я вважаю, що це неправильно, неприпустимо, такого не може бути. Є закон і необхідно жити і робити все по закону. Все інше – це просто злочин. Злочин проти народу, проти громад і злочин проти діючого законодавства. Тому моя позиція однозначна, що такого бути не може. Тільки в законний спосіб збираємося в Кременчуцькій районній раді, проводимо чергову сесію, яку призначають голова відповідно до закону України, відповідно до діючого регламенту Кременчуцької районної ради. Збираємося, розглядаємо всі питання і проводимо сесію, а не так, як хочуть деякі депутати.